стала відома причина жахливої аварії на Одещині. Нагадаю, напередодні там зіткнулися автоцистерна та маршрутне таксі. Загинули 9 людей. В лікарні досі залишаються 3 пасажирів мікроавтобуси. Вони у тяжкому стані. Винуватцем ДТП слідчі попередньо називають водія вантажівки. Кажуть, він виїхав на зустрічну смугу, де лоб у лоб зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Чоловіка вже взяли під варту. Наразі він перебуває у лікарні, повідомляють у поліції. Водієві загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Виїзд на зустрічну смугу. Це дозволило кваліфікувати справу і дозволило вручити підозру водію вантажівки. Він взятий під варту для того, щоб спокійно і нормально забезпечити хід розслідування.